Новеньку квартиру навпроти Боздиського парку отримало молоде подружжя Скрипчуків. Вони першими оформили кредит за новою програмою «Доступне житло» на 15 років. Ми 4 роки знімали квартиру, тобто одружені ми вже 4 роки, і весь цей час збирали. І така нагода вийшла, що під цю програму ми змогли назбирати на перший внесок, і все інше нам дали кредит. Складно, що було, що з квітня місяця, коли прийнялась програма, вже було 2 зміни. І весь цей час ми чекали якісь наступні зміни. Тобто першу заявку в банк я подав 1,5 місяці назад, за цей час я вже декотрі документи, довідки я вже брав повторно. В зв'язку з тим, що закінчився термін їх дії. Нам понравилось, ми смотрели много квартир, как бы, это припало к сердцу больше всего, это нормально. Нравится, что большая кухня-студия, как бы спальня отдельно. Понятно, что это не двухкомнатная, но на первое время нам пойдет. Щомісяця держава буде відшкодовувати Олександру та Олені 13% кредиту з 16%. Як зазначає пан Олександр, тіло кредиту плюс 3% вийде дешевше, аніж плата за оренду помешкання. На цей момент фактично є 48 заяв, які подані, які розглядаються. Зараз ми свідками першої ласточки підписання цієї угоди. В цьому ж будинку фактично є подані ще 2 заявки. Планується ще 3, тобто 5 заявок є на цей будинок. В загальному є 48. Кожний день люди звертаються, по 20-30 людей, звертаються в облдержадміністрацію за консультаціями, за роз'ясненнями. Звісно ж, новій квартирі молодої пари бракує ремонту. Після оздоблення приміщення через місяць-два подружжя планує новосілля.